В акваторії Миколаївського яхт-клубу готується до старту регата на Кубок Святого Миколая. Головний суддя вже на судейському катері, а яхти вишикуються на стартову позицію. Вони будуть ганятися на акваторії, щоб весь праздник, який починався вчора, посвящений городу Миколаєву, і сьогодні гонка Святому Миколаєву буде проходити на акваторії яхт-клуба, на акваторії міста, щоб всі горожани бачили наш праздник. Між собою змагались лише дорослі екіпажі – 150 яхтсменів. Клас яхт – крейсерський. Були розподілені на 5 груп. Перегони тривали 5 годин. Пройшло все прекрасно, вони довольні, екіпажі всі довольні. Вітер хороший, так що ми управились по тому часу, що нам було відпущено. От іменно гоночна погода, яка определяє навіть клас того яхтсмена, який на лодці. Ведь це дуже складний вид спорту. Казалось би, да, поїхали, покатались, это нічого, мов, вітер дує, все хорошо. Але це дуже складно. Микола Дащенко прийшов у вітрильний спорт у 1972 році. За рік вже був чемпіоном Радянського Союзу у класі «Оптиміст». У цій регаті екіпаж його яхти дістався фінішу другим. В першу чергу, мабуть, любов до цього спорту, тому що без любви не можна ходити. Я, як тренер, говорю, якщо людина не любить цей спорт, або його заставляє, він ніколи не стане спортсменом, парусником. Вчора я виграв, сьогодні чуть-чуть проіграв, але в будь-якому випадку я второй. Бронзу виборов жіночий екіпаж яхти «Антей». У такому складі команда змагається вже 20 років. Ми на рівні з чоловіками ганяємося, створюємо друг другу конкуренцію. І друг другу подобається, що чоловікам подобається, що ми ганяємося, а нам подобається, що чоловіки ганяються. Ми друзі на дистанції. Олена Міщенко, Валентина Гурова, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.